Сьогодні ми отримали черговий гуманітарний вантаж від нашого міста побратима Німодліна. Це і вироби медичного призначення, це і медичне обладнання, меблі, ліжка, все необхідне для нашої лікарні. Це вже не вперше допомога від польських колег приходить до нас, і це дуже для нас важливо, і ми дуже дякуємо за це. Цього разу отримали ми ліжка, тумби, які є нам необхідними для того, щоб ми могли забезпечити надання допомоги і мали можливість розмістити пацієнтів в нашому закладі. Я хочу щиро подякувати від імені медиків, від імені пацієнтів, нашим друзям-полякам за допомогу, яку не вперше вони нам дають. Величезна подяка нашим міжнародним партнерам, зокрема нашому місту-побратиму Німодліну, пані Дороті, бургомістру міста. Величезна подяка. Також щира подяка волонтерам, які доставили цей гуманітарний вантаж з Польщі в Україну. У нас було побажання, щоб максимально помістити, грузили ліжка, у них ставили шафи, щоб максимально укомплектувати, щоб якомога більше привезти в долину. Всі якби хочуть нам дуже допомогти, поляки, ну то вже не перша моя поїздка, і я вже так замітив, що поляки дуже-дуже хочуть допомогти Україні.